Дякуємо! Дякуємо! Слава Україні! Христос зростає! Славімо Його! Славна Львівщина! Миколаїв! Дякуємо! Оце можете так от з музикою, з віночками ще пройтися тут по наметовому містечку, туди. Хай люди, хто там є, хай чують, що звеселяється український народ. Звеселяється в нашій вірі, сподівання, надії, радійкій зорі різдвяній, яка зійшла над нами, і ми просимо, щоб, як кажуть, змилувалася над нами, щоб допомогла нам в нашій важкій, нелегкій, але твердій і прекрасній справі. В справі здобуття справедливості. Вона так потрібна на цій багатостраждальній землі. Правда чи ні? Бо вже ж, ну скільки можна? Орда туди-сюди ходила тисячу років туди більше, туди назад. Наші славні козаки нищилися, голодом українців морили. Побачте, станом на 1929 рік побачили, що етнічних українців 81 мільйон був. Ви думаєте, чого? В 31-му, 32-й, 33-й, 37-й, 39-й роки такого нищення зазнала українська земля, український народ, тому що злякалися. Це найбільше було на території. Росіян етнічних було менше. От вони подумали, а чого це так українців має бути багато? І пішло голод, репресії, вночі, в день пакувати в теперішні автозаки, воронки і забирати на Сибіри і взагалі просто безвісти. Майже кожної четвертої родини безвісти люди пропадали. Вони хочуть повернути це. Ця нечисть, яка ходить, зараз кажуть, десь там шпацирують беркутівці, на шпацер вийшли. Ну, якщо вони будуть бачити наші вогники, чути наші дзвіночки і відчувати, якщо вони ще здатні щось відчувати, а ми сподіваємося, що там є прості хлопці, які, звичайно, здатні щось відчувати, інша справа, що вони, на превеликий жаль, продовжують ще виконувати накази цих пузатих кусяків, чи як їх, кусяків, там прізвище навіть у нього таке, кусюк, ото він хоче всіх покусати. Але не своїми руками, а кидає ще й хлопців молодих, які накази їхні мають зробити. То хай вони зрозуміють, що тут люди тверді в своїх намірах, рішучі. Якщо щось станеться з цими людьми, завтра прийде десятки мільйонів більше. Бо так зрозуміли ми вже, тільки так ми зможемо подолати цю нечисть. Так чи ні? Ми дякуємо всім киянам, які завжди напоготові, які чують нас, які розуміють, що це найближча наша допомога тут, на цій території свободи, тут на Майдані Незалежності. Тому тримаємося разом і святкуємо разом. От зараз позаду мене вийшла громада, хор, прекрасний хор, який має в собі різного віку, різної статі людей. Є трішки старші, літні, або, якщо треба казати, досвідченіші, і зовсім юні біля них. І це дуже добре. Ми вітаємо з нашого Подолу дім Євангелії, які вам нагадають ті славне прославляння нашого Ісусика, Спасителя нашого.